30 липня у Берегові відбулося пленарне засідання Берегівської районної ради. Із 42 депутатів присутніми було 38. На порядку денному всього одне питання, що стосувалося слухання звіту голови Берегівської РДА. Пан Ігор через відрядження не зміг бути присутнім, проте написав офіційний лист голові Берегівської районної ради Карлові Резишу. Проте питання, що було внесено у порядок денний, за проханням депутатів не було обговорено на сесії, чим самим такий вчинок порушив права депутатів. Тепер не опубліковано чи ні? Проект рішення. Це вимагає закон про доступ про публічну інформацію. Є виконано чи ні? Ні. Та не існує проект. Не існує проект. Тобто ви позбавляєте мене як депутата права ознайомитися з проектом рішення. Я розумію, що більшості є закон. Є закон. Без вагомих аргументів, без особистої присутності Ігора Вантюха та наявності звіту було висловлено недовіру чинному голові Берегівської РДА. Окрім цього резонансного питання без наявності звіту голови РДА обговорили питання, що стосується громад. Слід зауважити, що керівництво районної ради вимагало звіт не по делегованих повноваженнях, а по повноваженнях, які внаслідок децентралізації передані місцевим. На запит депутатів рідного Закарпаття обговорити цей пункт порядку денного вони почули відмову. Надійшов лист, в якому йдеться про те, що Ігор Віталійович з 26 по 31 липня перебуває у відрядженні на курсах підвищення кваліфікації і відповідно не може взяти участь у пленарному засіданні та розвітуватись. За рішенням постійних депутатських комісій та президії районної ради пропонується прийняти рішення про звіт та визнати незадовільною роботу голови Берегівської РДА з виконанням програми соціально-економічного та культурного розвитку бюджету, рішень ради і зазначених питань і делегованих районною радою повноважень. Будь-який проект рішення має право на обговорення і внесення в нього пропозицій. Упродовж усієї сесії прохання про обговорення даного питання не було виконане і не аргументувалося. Опісля було проведено таємне голосування. Дубка Віталій, проти. Матей Януш, да. Мілюков Олександр, проти. Рушак Юрій, да. Резич, да. Сиренко Адальберт, Свищок Юрій, Сігати Михайло, проти. Сіларі Ольга. За весь період сесії аргументи винесення даного рішення не озвучувалися, а тим більше не аргументувалися. Всі питання сесії сьогодні було прийнято з грубим порушенням, як закону про місцеве самоврядування, так і закону про доступ про публічну інформацію, адже без будь-яких пояснень, без будь-яких мотивів, без обговорень було прийнято рішення про недовіру голові Берегівської райдержадміністрації. На наші запитання, з чим то пов'язано, хоч один пункт назвіть, які упущення в його роботі, відповіді не було, без обговорень проголосували. Міг на наші пропозиції щодо чи зняття з порядку денного, чи інше, нас почуто не було. У грубій формі нам відмовлено у наших законних правах як депутатів. Ми не мали права ні взяти участь у обговоренні, бо обговорення як такого не було. Нам, нашим депутатам від рідного Закарпаття, голова районної ради особисто не дав можливості внести свої пропозиції до проєкту рішення, хоча це передбачено законом про місцеве самоврядування. За результатами голосування Ігору Вантюху було висловлено недовіру та рішення передано до Закарпатської ОДА. Питання про висловлення недовіру голові Берегівської районної державної адміністрації Вантюху Ігорю Віталійовичу голосину споділилися таким чином. За 29, проти 0, утримались 1. На прохання журналістів до Карла Резиша аргументувати рішення про висловлення недовіри голова ніяк не коментував. Своє рішення пояснив тим, цитуємо, що сесія пройшла не так, як планувалося. Ні обговорення, ні було, ні законних, ні мотивації, ні підстав. Тобто, фактично, це було не законне рішення, а політичне рішення. Ну, принаймні, така позиція голови районної ради Карла Резиша.